Привіт, друзі! Кава – не просто напій, а як спосіб життя. Без пой на кавіль не вирішується жодна справа Закарпаття. Ми збадьорюємося, спілкуємося та відпочиваємо саме за чашечкою цього напою. Про культ кави на Закарпатті сьогодні ми говоримо із професіоналом у цій справі – Ромоло Меніс, це бариста-міксологіст у наших гостях сьогодні. Добрий день! Доброго дня! Ну що ж, розкажіть нам, що ж це такий чудотворний напій і коли він прийшов у моду саме на Закарпатті? Саме на Закарпатті він прийшов в моду, ну, мені здається, дуже давно. Точно ніхто це не скаже. Одні кажуть, що це під час турків з'явився цей культ у нас на Закарпатті. Чесно, я не буду брехати, бо не був тоді, коли він з'явився. Ось, без кави у нас не вирішується жодна справа, нічого. У нас все, як ви і сказали, що пой на кавіль і починається. Яку каву п'ють закарпатці? Міцну, хорошу, правильну каву. Бо я знаю, що, до прикладу, в Києві, коли ти кажеш, що ти з Закарпаття, тобі вже відразу роблять зовсім другий напій. То, що вони п'ють, це взагалі не можна кавою назвати. Ну і, можливо, пройдемося так трошечки по різновидам. Розкажіть, там є капучино, лате, еспресо, різні види. Що найпопулярніше серед улюбленців кави? Ну, якщо брати з свого досвіду, вже я тут 12 років у цьому місті, починалося із еспресо. Ми подавали, звісно, з водичкою, ну це віддільна історія, дуже смішна історія, того, що думали, що ми 50 грам подаємо до цього. Це дуже смішно, навіть бабця приходила з дідиком і сміялася, на тобі, будь ласка, водичку, він собі бах красиво. Який хороший заклад. Були багато таких смішних історій. От, а тепер вже починають пити і американо вже вивчили це слово, і еспресо вже кажуть без букви К, вже не експресо, вже еспресо, вже і лате називають як лате, а не лате, ну, капучино, і всі оці штуки вже починається розвиток, да. Люди вже полюбили цей напій у різних його формах, скажімо так. Зерна кави. Розкажіть, наскільки важливо, аби вони були якісними, ну і як це впливає на вже свіжу зготовану каву? Якісною кава є та, яка свіжо обжарена, в першу чергу. Це обов'язково. І свіжо змолота. Бо так, як нові дослідження доводять, що свіжо змолота кава, вона живе лише буквально пару секунд. Тобто молота кава – це не є кава, це вже просто продукт. Тобто, якщо ти хочеш випити справжню каву, то обов'язково треба. Змололи, поставили в рожок, заправили в кофеварку, приготували каву. Ви як професіонал у цій справі, може, розкажете, як часто п'ють закарпатці каву, ну і скільки взагалі? Ну, дуже часто. Ну, дві-три порції з наших постійних клієнтів, що тут працюють недалеко, не буду казати де. Ну, дві-три мінімум. І це еспресо йде таке, хороше еспресо, мощне, скажімо так. Ну, а вплив на здоров'я, як ви думаєте, чи як впливає на здоров'я от така велика кількість випитої кави за день? Ну, у мене бувало таке, що і 14 порцій я випивав, але після того я вже переставав говорити, бо вже к-к-к-к, починає людина заїкатися, це було таке. От, але, ну, не треба, звісно, переборщувати, скажімо так, із цим напоєм. Ну, він бадьорить, так. Просипається людина, стає більш уважною, ну, але все одно переборщувати не треба. Дві, я думаю, це достатньо на день. Але з молоком можна і більше. Без кофеїна можна випити каву. Тобто це вже буде як ефект плацебо, так? Да. Ти вже собі придумала, що воно тебе збадьорить, да, так? Да, напевно, да. Ну, я так і п'ю каву, я тільки з молоком вже п'ю. Зрозуміло. Кава з цукром чи без? Бо я пам'ятаю, коли пила каву з цукром, то взагалі не розуміла, наскільки вона хороша, чи, можливо, абсолютно неякісна. А коли відмовилася від цукру, то зрозуміла, що треба пити каву справді якісну, смачну, і куди потрібно ходити, а від яких кав'ярень я взагалі відмовилася. Ну, це все залежить від того, що яка в них суміш. Оце якраз ми прийдемо до того, що міксологіст, що це таке. Це людина, яка робить суміші кавові. От. Якраз тоді поговоримо вже про цей напрямок. Я думаю, ви точно маєте що розказати. Що ж таке кавова суміш і для чого її поєднують ще з чимось? Добре. Я почав свій шлях, скажімо так, з одної з відомих на той час, 12 років, 13 років назад, це навіть була культова така мережа кав'ярень в Ужгороді. Не буду називати. От. І мені там дуже сподобалося, що, оказується, є ще таке, як можна зробити самому суміш. Можна додати стільки відсотків робусти, таку кількість арабіки, таку кислинку, таку гірчинку.
От, мені це настільки сподобалося, що я цим зафанатів, скажімо так. Ну і зараз вже 11 років точно можу сказати, що тут у мене одна і та ж суміш, і людям подобається. І всі кажуть, той самий ліпший каві. Тобто ви протягом цих років шукали ідеальну формулу і знайшли її? Не так. Я її тоді знайшов, а тільки зараз зрозумів, що воно таке, що я зробив. Просто мені вийшло поєднати. Зробити хороше поєднання. У мене 7 видів кави взагалі. Це 25% робусти і 75% арабіки. Угу. Якраз хотіла питати, чи це секрет фірми, а ви зараз розказали. Ні, я вам нормально можу розказати, навіть якщо туди входить. Тільки вже по відсоткам, по грамажам не скажу. Якщо порівняти, не знаю, давайте візьмемо період останні там 5 років, чи тенденція росте до кількості випитої кави, до того, чи люди почали цінувати саме якісну каву? Тяжко з цим, тому що люди думають, що якщо ми продаємо арабіку, арабіка, звісно, що дорожча. І вони думають просто, що це обман там, чи ще щось. Але той, хто вже попробує якісну каву, от, допустимо, моя любима – це Марагоджип, Нікарагуа. Це такий особий вид кави, сорт, вид кави, бо це великі такі, як посуля, огромні зернинки. От. І один раз ви скуштуєте, і ви вже 100% все життя будете знати, що ні, це не то. Ви вже будете знати, з чим порівняти. Тобто залежить від цього багато. Але люди тяжко йдуть до цього, їм треба попробувати, розпробувати, об'яснити. Вони все з підозрінням дивляться на це все. Шукають завжди якийсь обман. Так, подвох, 100%. Угу. Ну і добре, тоді ще поговоримо про те, в якому регіоні нашої області варять найсмачнішу каву. Чи можете відповісти? Ну, звісно, що тут, бо я тут знаходжуся. Ми про виноград говоримо. Так. Ні, ну це жарт, звісно. Я думаю, що в Ужгороді саме більше, так як там населення більше, і з'їжджається туди куча людей з усього Закарпаття. От, ну, мені здається, що в Ужгороді, там і кав'ярень більше. Ужгород, все-таки Ужгород. Ужгород Мукачево. Ну, Мукачеві теж мені подобається. Там багато є і обжарочних фірм, що повідкривали. Ну, теж не буду називати, які. Теж, до речі, наші поставщики є частично. Поговоримо з вами про експертів, про професіоналів у цій справі. Чи є можливість десь навчитися, кудись їздити на якісь стажування і так далі, щоб варити справді якісно і якісну каву? Ну, я думаю, що Італія все ж таки Італія. Столиця там, смачної кави. Звісно, да. Вони фанати цього справи. Ну, до мене приїжджав з одної фірми представник, він робив такий дуже швидкий майстер-клас. Ну, він тут здивував всіх, реально. Він взяв на ті ж кофеварці, все, зробив взагалі таку ідеальну каву, що я ж сам здивувався. Вони вміють це. Підхід важливий, так? Звісно. Вони з вісами то все вимірюють, у них все по мікрограмам, то все. Ну, то видно, що люди люблять це. Вони знають це. Італія, все-таки Італія. І, можливо, на якомусь такому психологічному рівні, чи важливо і з яким настроєм варить каву бариста? 100% важливо, звісно. Як це впливає, як ви думаєте? Ну, по-перше, ти заряджаєш і сам напій, і людина бачить, що ти з гарним настроєм, і то вже передається. Що ж, дякую вам за розмову. Вона пройшла безсумнівно добре. Я ж традиційно кажу вам, залишайтеся із нашим телеканалом, пийте тільки якісну каву і тільки з найкращими людьми.